Повертаємось в студію «Ранку по-київськи». Дякуємо, що не перемикаєте. Із самого початку подій Революції Гідності хвиля євромайданів на підтримку євроінтеграції України прокотилася по всьому світу. На головній площі міст виходили в майже всіх областях нашої держави та інших країн планети. Ба більше того, акції на підтримку євроінтеграційного шляху України провели в 46 містах 22 країн світу. На підтримку України мітингували навіть в Індії та Південній Кореї. Підтримували українців як під час революції, так і під час війни на Сході громадяни Литви. Також сьогодні у столиці цієї країни, Ризі, проходитимуть заходи вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Деталі дізнаємося у Тетяни Лазди. Тож, доброго ранку вам. Чи чуєте ви нас? Доброго ранку, пані Тетяно. Тож, які заходи можете нам зараз проанонсувати, що відбуватиметься в Ризі? По всьому світу сьогодні проходять акції на підтримку України, і українці Латвії з 18 лютого до 25-го цілий тиждень щодня запалюють свічки біля пам'ятника Шевченка. Знаєте, пам'ятник Шевченка – це в нас такий маленький український куточок в Ризі. Ми туди приходимо і в радісні, і в сумні дні. І 18-го, і 19-го, і сьогодні ми будемо запалювати свічки. А ще сьогодні в нас меморіальний захід на території посольства України. І 25-го, суботу, до нас приїздить священник, український священник з міста Долини Івано-Франківщини, отець Вітольд Левицький. В церкві Скорботної Божої Матері відбудеться вечір реквієм «Плакала Калина». А ще сьогодні в нас акція біля посольства Росії проти окупації Криму. Пані Тетяно, чи братимуть участь офіційні обличчя Литви у цих заходах? Я вас трішки поправлю. Ми в Латвії. Так, Латвія. Перепрошуємо вас. Так. Сьогодні до посольства України прийдуть і депутати Сейму, і депутати Рижської думи. Що ж, дякуємо вам, пані Тетяно. Я ж нагадаю, з нами була Тетяна Лазда про заходи, приурочені до Дня Героїв Небесної Сотні, які проходитимуть в Ризі.